Велика партія контрабандних цигарок. Співробітники податкової міліції і Служби безпеки України провели обшуки у Мелітополі за місцями зберігання тютюнових виробів. Встановлено, що канал постачання та збуту нелегальної продукції організував місцевий мешканець, повідомляють у Головному управлінні Держфіскальної служби області. Реалізація товару здійснювалася шляхом надання оголошення в мережі інтернет, а також з використанням акаунтів, створених в системах обміну повідомленнями. Загалом вилучено 173 тисячі пачок тютюнових виробів на загальну суму 7 мільйонів 400 тисяч гривень.